Зараз я заходжу на сайт реєстрації ЗНО, пишу свої дані і відправляю лист реєстраційний. 11-класниця Анастасія Бура заповнила реєстраційну форму на сайті Центру оцінювання якості освіти. Дівчина каже, це зайняло 10 хвилин. Я планую вступати на маркетолога. І на ЗНО я планую складати українську мову і літературу, математику, історію України і географію. Юлія Бугера каже, самостійно реєструватись не хоче, тому попросить допомоги вчителів. Тому що це така реєструючись самостійно, ти можеш зробити багато різних помилок, а вчителі тобі допоможуть, порадять і все буде добре. Реєструватись на тестування 11-класникам допомагає Володимир Ведмідь. Чоловік каже, через те, що частина учнів на дистанційному навчанні реєструватиме їх наступного тижня. Для реєстрації дітям потрібно буде мати оригінал паспорта з собою і дві фотокартки 3x4. Відповідно, ми будемо заповняти заяву реєстраційну форму. Після цього ми формуємо пакет документів всіх випускників і відправляємо їх централізовано на Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Випускники можуть зареєструватися самі, але заяву вони не можуть відправити, тому що вони, як випускники 11 класів, мають здавати ДПА. ДПА прив'язана до школи. Відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шенюк каже, цього року випускники шкіл знову здаватимуть державну підсумкову атестацію у форматі ЗНО. Минулого року, каже чоловік, ДПА скасували через ковід. Дуже важливо під час реєстрації вказати, які предмети на ДПА і які предмети учасник хоче отримати у 100-бальній шкалі для вступу у заклад вищої освіти. Юрій Шайнюк каже, ще одне нововведення стосується кількості предметів. Якщо торік можна було здати ЗНО лише з 5 предметів, то цьогоріч за додаткову плату можна буде обрати більше предметів. Ця послуга буде діяти в період з 4 по 14. 14 березня, вже при умові, що учасника на руках буде сертифікат. Визначена вартість цих тестувань, зокрема з іноземної мови ця вартість становить 789 гривень, а на інші предмети, такі як історія України, фізика, хімія, географія, біологія – 354 гривні. Тестування розпочнеться 23 травня та триватиме до 17 червня. Минулого року на ЗНО в Тернопільській області зареєструвались понад 10 тисяч абітурієнтів. З них складали ЗНО 70%. Найбільше випускників обирали українську мову і літературу, математику, історію України та англійську мову, каже Юрій Шайнюк. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.